Доброго дня. Будь ласка, заходьте на подвір'ячко. Григорій Жук запрошує нас до себе. Каже, гості у нього бувають часто. Сусіди, друзі та перехожі заходять, щоб подивитися на його квітник, розповідає чоловік. Свої троянди, каже, не продає, а дарує. Я був на вулиці. Йде жінка і несе букет квітів. І стала коло мене, каже, добрий день, не знаю її, ні вона, не мене. І кажу, несете квіти? Так, яка може вам дати ще білої? О, дайте, дайте. 76-річний Григорій Жук – філолог та журналіст за професією. Зараз на пенсії і весь свій вільний час присвячує догляду за квітами. Троянда – то є цариця квітів, і про них є і багато пісень, і легенди є. Ми знаємо найбільше історії стародавнього Риму, стародавньої Греції, коли в садах розмножували квіти. Ой, від тоді пішло. Розповідає, захопився квітникарством 20 років тому. Каже, почалося все з одного трояндового куща, а зараз їх у чоловіка 35. Оце сорт називається корвет. І мені найкраще подобається. Оце такий яскраво-червоний, такий полум'яний колір. Троянди на гряці у пенсіонера ростуть поміж картоплею та помідорами. Усього, каже, має 10 сортів цих квітів. Оце сорт білої троянди «Аваланж». Вона вже трошки, бачите, відцвіла, не така, не має вигляду. Але коли розпускається тільки бутончик, то взагалі безподобно. То так замилування таке, яке воно, яке Боже створіння, як то так творець створив такі гарні квіти. Одна із кращих сортів цей, оця жовта, називається «Golden Silk» – «Золотий шовк». Бачите, яка квітка прекрасна. Щоразу чоловік поповнює свою грядку новими видами троянд. Каже, деякі йому подарували друзі, решту замовляв в інтернеті. Сорт троянди називається Black Magic. Я думав, як я мені присилали, що це дійсно чорна, а потім виходить якась така світло-бузкова. Цвітуть троянди з червня і до перших заморозків, каже чоловік. Поливає їх що 3 дні. Квіти, які відцвіли, обрізає. Правило, треба завжди відцвілі квітконоси обрізати, щоб виростали нові пагони. Розмножує квіти живцюванням. Тут є, наприклад, 3 трояндочки, які я заживцював десь їм вже тиждень. Ось. Квіти уже розростаються і за межами подвір'я, каже Григорій Жук. Чоловік показує трояндовий кущ заввишки, як дерево вишні. Тут буде 2-3 метри на висоту. Я то не обриваю. Якби вона могла, вона б ще далі полізла. Лілія Лобур, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.